Місто має бути зручним та комфортним для пересування всіх без винятку. Часто звичайна прогулянка вулицею або мандрівка містом для маломобільних груп населення стає неможливою через відсутність спеціальних пристосувань. Не винятком є громадський транспорт. Чи пристосований він для людей, які пересуваються на візках, будемо дізнаватися разом з заслуженим майстром спорту України зі спортивних танців на візках Іваном Сіваком. Іване, доброго дня, я вас вітаю. Як ваш настрій? Отлично, я вас побачив, Олечка, і зразу настрій мій поліпшив. Сьогодні пропоную нам проїхатись громадським транспортом. В Рівному їздили громадським транспортом? Ще ні, це буде перший раз, буде такий ексклюзивний. Ну, думаю, це буде вдала ідея. Залишилось дочекатись пристосованого транспорту. Наскільки я чув, у нас є такі тролейбуси? Є у нас тролейбуси. На жаль, маршрутних таксі у нас таких немає. Будемо їхати тим тролейбусом, який нам буде зручний і який буде мати спеціальне пристосування для людей на візочках. Так? Йдемо на зупинку. Так, спробуємо дочекатись. Рухаємось з Іваном до зупинки громадського транспорту. Людям з інвалідністю, батькам з дитячими візочками дістатися з одного кінця міста в інший можна тролейбусом. Щоправда, електротранспорт із спеціальними пристосуваннями курсує лише кількома маршрутами. Доки ми чекали на тролейбус, Іван скористався інтерактивним додатком «Дозор», щоб дізнатися, які маршрути є інклюзивними. Тролейбус номер 11. Один показує стрілочку авто, вони зараз біля нас, зараз буде біля нас цей тролейбус. Він якраз їде. Взагалі, я думаю, що на кожному маршруті має бути по тролейбусу, який би був пристосований для людей з інвалідністю. В ідеалі взагалі треба давним-давно пора вже міняти цей автопарк, тому що тут їздять тролейбуси, які пам'ятають, мабуть, ще бабусі. Тролейбус прибув за графіком і приємно вразило те, що водій сам підійшов до Івана і запитав, як йому зручніше заїхати всередину. У тролейбусі вже розмістилася позитивна і весела компанія «Матусь» з малечою. Вони визнають, що такі пристосування дуже зручні та необхідні. Ось з цієї сторони місце спеціально для візків, спина, щоб можна було впертися, і ручка відкидна, щоб можна було триматися. Привіт! Доброго дня! А ви в такі тролейбуси пробували заїжджати ступеньками? З візками теж в них заїжджаєте? Це ми тільки в третій раз їхали. Так? Ну ви постійно цим тролейбусом таким низько поїхали? Тобто ці тролейбуси не такі для нас зроблені, це для мам набагато зручніше. Є відповідні позначки. А про таких карапузів треба піклуватися, правда? Каже, щоб мені було зручно. Дуже вам дякую. Гарного дня. Супер. Переходимо дорогу та їдемо на зупинку. Зазираємо у дозор і чекаємо на інклюзивний електротранспорт за маршрутом 12. Оп-оп, одразу така десант. Так, ну тут водій нам не пропонує своєї допомоги, ми будемо якось... Ну, водія ми не бачили поки. Тут навіть ремінь безпеки маємо. Можна ним попробувати скористатися. Перший раз я таке діло роблю, я не знаю навіть, як його було б правильно зробити? Ну, напевно, що просто рівно, так? Дивне відчуття. Тут можна таких два, напевно, чоловічка посадити. Ну, бувають різні візки. Сюди можна заїхати, мабуть, і на електричному якомусь такому візочку. Чи просто на якомусь великому. Є такі ричажні візочки прогулянкові. То... Хоча на ньому тут розвертатися не дуже буде зручно. Іван ділиться враженнями, адже сьогодні він скористався громадським транспортом у Рівному вперше. Мені сподобались як самі тролейбуси, які в нас закупили, так і наші водії, які ставляться з розумінням і виконують свою роботу, в принципі, повністю. Сподобалося, що в мене була така весела компанія, не тільки Виоля, а й ті маса візочків, які стояли навколо нас. Це все показує, що цей транспорт є не просто необхідним в нашому місті. Це показує те, що вона має бути на кожному маршруті, і чим побільше, взагалі бажано всі.
Доступність стосується не лише людей з інвалідністю, але й літніх людей, батьків з дітьми на візочках та людей з тимчасовими порушеннями здоров'я. Тому така кількість обладнаних тролейбусів недостатня для нашого міста.